Збройні сили Польщі отримали ще 18 самохідних артилерійських установок К9А1 із південної Кореї згідно із повідомленням прес служби польських військ. Морським шляхом самохідні артилерійські установки були доставлені до порту польського міста Гдиня, і корабель з ними прибув 17 грудня. Це вже четверта партія самохідних гаубиць К9А1, які були поставлені до Польщі, виклавши їх у 66-ту одиницю. Пересилка цих артилерійських установок почалася у жовтні, коли їх відправили із Південної Кореї. З урахуванням нової партії, у польській армії вже є 66 шістьох Саукей 9 які були закуплені в рамках угоди на суму 2,4 мільярда доларів, підписаної у серпні 2022 року. Згідно з цією угодою між Агентством озброєнь Польщі та Ханва Дефенс. Польські війська отримують від 2022 до 2026 року загалом 212 гаубиць. Перші 48 самохідних артилерійських установок були вживані, але до відправки вони пройшли заміну застарілих деталей, а у Польщі їм встановлюють вітчизняні системи управління ТОУПЕС та системи зв'язку ФАТ. Також змінюється маркування на польську. До цього Польща також замовила 152 нових самохідних гаубиці К9 у грудні 2023 року. Це стосується шістьох Саукей 9 А 1 у 2025 році та 146 САУ Саукей 9 ПЛ у 2026-2027 роках вартістю 2,6 мільярда доларів. Контракт також включає навчальний та логістичний пакет, а також постачання тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм, Логістичний пакет включає запчастини, витратні матеріали та допоміжне обладнання.